Доброго ранку, Світлано. Доброго ранку. Ви людина публічна, маєте чудовий вигляд. Розкажіть, як вдається тримати себе у формі? Ой, якщо чесно, це не так легко, як би хотілося, тому що існує багато спокус у харчуванні і взагалі хочеться трошки полінуватися, полежати, але я розумію, що все-таки здоров'я – це дуже, дуже важливо і, як кажуть, треба берегти все з молоду. Тому я стараюся слідкувати і за харчуванням, звичайно, ходити в спортзал і взагалі вести здоровий спосіб життя. Відомо, що вегетаріанці не їдять м'ясо. Ви ж веганка. Що, окрім м'яса, не входить у ваш раціон? Я не вживаю абсолютно ніякої їжі тваринного походження, тобто це м'ясо, риба, молоко, якісь морепродукти, навіть мед. Тобто абсолютно все, що має відношення до тварин чи комах, це не входить у мій раціон. У якому віці відмовились від їжі тваринного походження і що, власне, спонукало? Це трапилося майже 6 років тому. Зараз мені 32, тобто це було у 26 років. Я ще в інституті замислювалася над цим питанням. Це було просто як порив душі, можна так сказати, не розуміючи всієї глобальності цього. Тобто це не було для того, щоб якось бути приналежним до сучасних модних віювань у світі, чи щоб жити вічно, чи там виглядати класно. Це більше моральні мої переконання. Тобто я для себе визначила, що я обираю. Життя чи щось інше. Тобто, якщо я можу якимось чином врятувати хоч якесь життя, хоч якусь частинку життя в цьому світі, то це для мене великий плюс. І я вважаю, що це малесеньке добро. Для мене так, це гармонія всередині. Тому якби не було іншого варіанту. Почуваєте себе краще з тих пір, як перейшли на рослинну їжу? Дійсно, для мене це просто чудо. Можливо, це мій індивідуальний якийсь такий приклад, але у мене було декілька хвороб, які мене супроводжували протязі всього життя. Найтака болісніша – це були в мене проблеми зі шкірою, особливо на руках і на губах. У мене було ніби… Я не знаю, ніхто не міг визначити, що це таке. Тобто постійно чухалася шкіра рук, покривалася кіркою. Я не могла нічого робити, ні помити посуд, ні якийсь робити навіть салат, тому що як кислота з продуктів, вона зразу подразнювала мені шкіру. І я довгий час ходила по лікарях, брала аналізи, ніхто не знав, що це таке. Але от тільки я перестала вживати м'ясну їжу і тварину, і я не розумію, яким чином це спрацювало, але відтоді 6 років вже майже, подивіться на мої руки, подивіться на мої губи, навіть сліду немає. Це для мене найголовніше, просто супер. Я навіть просто на це не очікувала, а такий бонус вийшов. Це для вас порятунок, вийшов. Так, хоча я це зробила ненавмисне, не для здоров'я, ще раз підкреслюю, чисто морально. Деяким людям, які не є вегетаріанцями чи веганами, здається, що така їжа одноманітна і наситна. Що на це скажете? Для мене спочатку так був великий шок, тому що я звикла до харчування такого, що якщо це суп, він обов'язково на бульйоні, м'ясному, чи рибному, чи курячому. Якщо це гарнір, він обов'язково з котлетою, сосискою, чи ковбасою. І салат також бажано туди якийсь шматок риби, курки чи чогось покласти. І спочатку перший період трошечки для мене ця їжа здавалася ненасиченою смаком, розумієте? Я думала, скільки це треба з'їсти, щоб наситити і свої рецептори, і шлунок. Але пройшло небагато часу, коли я почала відчувати в продуктах такі смаки, в рослинних продуктах, які раніше я взагалі не розуміла, ці тонкощі. Тобто ті люди, які не вживають тваринної їжі, в них дуже гостро налаштовані рецептори смакові, і вони здатні відчути те, що ми не відчуваємо, коли їмо ось таку насичену м'ясну їжу, тому що вона має дуже такий смак виражений. І саме через це більшості людям, навіть якщо вони хочуть відмовитися від м'яса, їм дуже важко це зробити. Адже є звичка. Це все одно, що звичка палити там, чи вживати якийсь, не дай Бог, алкоголь, розумієте? Тому це така своєрідна звичка, від якої важко позбавитися. Але це тільки, якщо людина цього хоче. Тобто можна сказати, що вона і ситна, і вона має яскравий смак, просто
звичка не дає розкритись. Так. Ну і дійсно я ще хочу сказати, що потрібно переналаштуватися і навчитися готувати правильно і смачно. Тому що зі шматка м'яса, якщо він вже є насичений смаком, легко приготувати. А які додати продукти, які спеції, щоб їжа з овочів була смачною, от це потрібно потренуватися, але це абсолютно реально. Я вдома готую і борщі, супи, і ті самі голубці, але просто це все без м'яса, і воно дійсно смачне, і мій чоловік задоволений, і вся родина. Відомо, що м'ясо та деякі продукти тваринного походження багаті на білок. Чим заміняєте? Я не консультувалася ні з якими дієтологами, ні з лікарями. І це був мій власний експеримент. Я не шукала продукти, які можуть замінити щось. Тому що на моє особисте переконання, я так думаю, що людський організм є дуже унікальна річ, унікальний механізм, який може взяти абсолютно все, що йому потрібно, з продуктів, які ми вживаємо, і трансформувати це в ті мікроелементи, які нам необхідні. Тому що навіть для прикладу, існує дуже багато національностей народів, які живуть у різних куточках світу. Всі їдять абсолютно різну їжу. І вони всі живуть, всі народжують, так? Всі гарно себе почувають. Тобто, от там, де ми живемо, в тій місцевості, які ми продукти їмо, от саме те, що нам потрібно. І я спочатку, звичайно, трошечки боялась, як це вплине, тому що літератури ніякої не читала. Чисто довірилась от своїм почуттям. І як ви бачите, слава Богу, волосся на місці, нігті теж свої, все натуральне. І немає і не було ніяких абсолютно проблем. Тобто ні секунди я не пошкодувала про свій вибір і ні одного мінуса. Отак, кладучи руку на серце, можу сказати, ні одного мінуса і в зовнішності своїй, в здоров'ї чи в якомусь моральному стані абсолютно до цих пір немає. Побутує думка, що чоловіки м'ясоїди. У вас вдома їх двоє, чоловік та синочок. Вони теж вегани чи готуєте все ж таки окремо? Спершу мій чоловік трошечки був шокований моїм рішенням. Він не зрозумів, що зі мною трапилось, що це я так змінила своє харчування. Трошечки він був насторожений, іноді навіть негативно реагував на деякі речі. Але зараз вже, пройшовши стільки років, він побачив мої зміни. І зовнішній, і внутрішній. Він спробував їжу іншу. Він дуже поважає те, що я роблю. Він зі мною, звичайно, не вживає м'ясо вдома, але в нього така специфіка роботи, що йому трошки важко перейти повністю, але він мені зізнався, що він би хотів це зробити. А мій син, то це взагалі, він, окрім котлет з сої, які я готую вдома, це його найулюбленіша страва, він тільки їх просить, щоб я йому там в школу з собою давала. Тобто, абсолютно, я дуже щаслива, що в мене така підтримка з'явилася, і що вони розуміють, що їм це смакує насамперед. Існує думка, що бути вегетаріанцем чи веганом більш затратно. Чи правда це? Ні, це неправда. Ну, залежить від того, що купувати. Можна їсти м'ясо, рибу, купувати там постійно дуже дорогі сорти риби, дуже дороге м'ясо, якесь там, да, делікатес, і це буде дорого. Так само можна бути веганом і купувати постійно екзотичні фрукти, це також буде дорого. Тобто, з власного досвіду, скажу вам, що прийду в магазин і наберу два великих пакети, а дійсно, мало дуже коштів на це потрібно. Головне – це тільки фантазію включити. Якщо вас запрошують кудись на свято, у заклад, де не готують веганські чи вегетаріанські страви, як виходити з ситуації? У нас взагалі, на жаль, така склалася ситуація, що дуже мало у закладах Вінниці є таких страв, легких страв, да, які підходять абсолютно всім – і веганам, і іншим людям. І коли приходиш, навіть хочеш відпочити, не те, що на свято, розслабитись, щось смачне скуштувати, відчуваєш себе якось дискомфортно, тому що навіть іноді не хоче заклад піти на зустріч, просто з салата там забрати якийсь інгредієнт.
Я завжди говорю, що я там заплачу ту суму, яка вартує. Просто заберіть його і все. Ну, це викликає подив. Ну, для мене також це викликає подив, тому що я ж не одна така вінець. Це 100%. Звісно. А зараз, на даний момент, мені дуже приємно, тому що всі друзі, які мене запрошують на свято, обов'язково включають в меню деякі страви вегетаріанські чи веганські. І цікаво, що інші гості також хочуть спробувати їх і пробують так. Мені це дуже приємно. По-перше, відношення друзів, по-друге, що дійсно люди починають зараз цим цікавитися, бачать інше якесь життя, іншу сторону життя. Дякую, що завітали до нас. А нашим глядачам я нагадую, у нас у студії була вінницька дизайнерка Світлана Таренчук.